У Всесвітній день туризму, ну як не поговорити про закарпатський туризм? Та й не тільки закарпатський. Ми чекаємо наших колег зі Львова, які будуть розповідати про особливості львівського туризму, що там цікавого відбувається, які різноманітні туристичні локації в Львові є. Доброго ранку, колеги, ще раз рада вітати вас. Сьогодні у нас у студії Олександр Коваль, експерт із туризму. Говоримо про туризм на Закарпатті, загалом про різноманіття туристичних маршрутів в Ужгороді. Хто до вас завітав? А у нашій студії вже є і Колемко. Доброго ранку. Це львовознавець, письменник, історик, людина, яка, напевно, все знає про Львів. А ще ми щось дізналися, що Колемко є руйнівником міфів. І будемо сьогодні дізнаватися дуже. І ви прийшли до нас не з порожніми руками. Ну, в мене в руках путівник найновіший. Він вийшов до форуму. Мій путівник топ-25 архітектурних шедеврів Львова. Це такий собі півкіля малованого паперу, 272 сторінки і 400 кольорових ілюстрацій. Ну, за обсягом це, напевно, найбільший путівник, а за якістю то вже будуть судити про це читачі цього путівника. 272 сторінки путівника. Скільки часу потрібно витратити, щоб пройти всі ці пам'ятки? Значить, дивіться, який тут принцип? Принцип рейтинговий. Або принцип хіт-параду. Як там йдеться? Від останнього місця до першого. З наростанням емоцій, з наростанням цікавості. Оцей об'єкт цікавий, а цей ще цікавіший. А наступний взагалі. А коли доходиш до першого місця, то вже так відкриваєш рота. От за таким принципом. До речі, я консультувався з багатьма знавцями Львова. І ну, мало хто зі мною не погоджувався стосовно власне цього рейтингу архітектурних пам'яток Львова. Ну, це такий собі конкурс краси. Львівських архітектурних пам'яток. Скільки часу потрібно, щоб обійти це все? Ну, в принципі, там є мапа і потрібно близько 2,5 годин. Там вони розташовані більш-менш так, ну більш-менш, скажімо, тільки церква Юра трошки відірвана від основної цієї маси. Ми знаємо, що в нас це найцікавіше, сконцентроване. В центральній частині міста. Так, в центральній частині міста. І ось так, ужгородці, в нас вже є ось такий путівник, який ми вам залюбки, про який ми вам покажемо, коли ви приїдете до Львова. І бачите, насправді для того, щоб так, знаєте, загально знайомитися з містом, потрібно лише 2,5 години. Але так, знаєте, по верхах пройтись, можна сказати. А які у вас туристичні маршрути? Скільки на них потрібно витратити часу? Дякуємо за любки, приїдемо. Пане Олександре, то що в нас є цікавого? В Ужгороді, якщо взяти міні-скульптури наші та унікальні, то ми можемо теж водити по ним 2,5 години часу, так? Але ми свідомо, поки в меншій мірі видаємо якусь інформацію про графію, так? Бо ми хочемо, щоб люди шукали відповідь на питання, а чому вони є у нас. Тобто в нас, звичайно, теж є з чим вразити львів'ян, і ми їх запрошуємо до нас. Так, отож, приймайте запрошення. Насправді, Закарпатський край, він дійсно туристичний край. Це не голослів'я, адже тут знайдеться де і як відпочити кожному любителю гарного відпочинку. Зокрема, які найпопулярніші види туризму є в нашому краї? Ну, найпопулярніший, якщо говорити, гастрономічний, да, їсти всі хочуть кожен день. А з другої сторони, ну, термальні води, санаторно-курортне лікування, як популярний, огляди, екскурсії, різні програми. І в цьому році ми бачимо стрімкий зріст активного туризму. Тобто люди почали ходити в гори. Тобто вони подорожують, і відкривають нові маршрути, нові стежки, і нам коло цього розвивається вже мікроінфраструктура, вказівники, досить багато транспортних послуг з'являється. Тобто хороша динаміка розвитку. Насправді туристу дуже важливо, щоб він знав місце, так, куди він йде, і були різноманітні такі, можливо, підказки, так, для його пересування у новому для нього місці. У нас це є QR-коди. Стосовно них, яка їхня доля, як вони допомагають загалом туристу? Так, в нас є деякі об'єкти, мають це маркування, навіть по місту є деякі пам'ятки архітектури. Тобто ті, хто активно користується цими додатками, да, якби програмами на своїх гаджетах, вони можуть користуватися, читати. Насправді це багато є переваг, просто, можливо, не до кінця є ця промоція, да, в цьому середовищі, щоб цим користуватися. Але хто має, він користується, він отримує відповідь на питання.
Ось так от. У нас багато цікавого є теж у Ужгороді. І є чимало не тільки, як то кажуть, історичного цікавого, але вже таких активного гастрономічного туризму, який теж популярний в нашому краї. Отож, колеги зі Львова, я думаю, ми вас зацікавили. Розкажіть, будь ласка, а от які у нас от є маршрути, ви б порадили вже таким досвідченим мандрівникам, які не раз були в нашому місті? Ну, в принципі, маршрути можуть бути різні. Різна може бути тематика. Львів сакральний, ну, Львів пивний, Львів гастрономічний, Львів там, ну, є море, море тих всіх маршрутів. Ну, тут я пропоную за рейтингом архітектурних пам'яток, власне, такий маршрут, який, ну, на мою думку, доволі цікавий. Ну і люди побачать все, от все найгарніше, що є. Ну не все, але відсотків 80, напевно. Всього найгарнішого, що є у Львові. А скажіть, будь ласка, якщо гуляти не лише центральною частиною міста, що приховують наші такі райони? Чи віддалені від центру району. Чи варто в них заглядати? Чи вони приховують історії? От дивіться, мене от деколи питають. Нам треба щось таке от незвичайне, не те, що всім показують. Так, всі ж таке хочуть. Ну, тобто людина вперше до Львова приїхала і каже, ну всі от дивляться все, що всі от... Кожний приїжджаємо, от показують, показують, а нам щось таке незвичайне. А я їм кажу, от дивіться, ви приїхали на конкурс краси. Мене не цікавить перше місце, покажіть місця від 100 до 200. То мене цікавить. А перша десятка мене зовсім не цікавить. То все ж, але до Львова... Але той, хто добре знає вже всі, ну, тоді вже можна почати Львів от, вивчати десь в інших районах. Львів взагалі, ну, надзвичайно цікаве, місто. Та сама Кастелівка, от коли її збудували, там в кінці 19-го, початку 20-го століття, то навіть деякі львів'яни казали, оце от Кастелівка, вона крутіша, ніж центр міста. За всіма ознаками, тільки можуть бути. Так що бачите, і такі от, і передмістя, і інші райони, вони цікаві надзвичайно. Ну, Львів то є Львів. А які місця особливо, чи, можливо, так, є певні категорії, які цікаві місця туристам, і чи є такі місця, які цікаві саме львів'янам? Ви знаєте, напевно, то саме, от, я кажу, конкурс краси, цікаво, найгарніше, другий, ну, всі люди, ну, я думаю, ну, львів'яни дещо знають, дещо вони не знають. Є такі львів'яни, розкажу вам дуже цікавий випадок, мені розповідав Андрій Салюк. Він йде на площу Ринок, хлопець і дівчина. Скажіть, будь ласка, де площа Ринок? Він каже, а от тут 50 метрів, я туди йду. Ну, прийшли з тим хлопцем і дівчиною. О, який гарний фонтан, сфотографуйте нас, будь ласка, біля Нептуна. Він їх сфотографував. А питає, а ви звідки? А ми з Сихова. Ви що, не були в центрі жодного разу? Вони кажуть, та ні, ми коли з батьками, коли були малі, то ми були тут, але ми вже не пам'ятаємо. Так що, бачите, і для львів'ян, і з інших міст, я думаю, що для львів'ян і для туристів з інших міст Львів однаково. Ні, ну серйозно, це не анекдот. Спитайте в Андрія Салюка. Для наших колег з Ужгорода ми пояснимо, що Сихів – це просто спальний мікрорайон Львова. Він, ну, 40 хвилин трамваю від нашого міста. Це самодостатній район, це вже ментальність. Так, але, ну, це така... Там навіть придумали таку от приказку. В нас кульпарків то для психів, а для мудрих людей – сихів. Так, ось так нас навіть жартують. А як самі ужгородці? Чи мандрують своїм містом? Чи все-таки полюбляють завітати до сусідніх міст, до сусідніх регіонів? Пане Олександре? Дуже чудове питання, дякую. У нас вже в 6-7 рік відбуваються безкоштовні екскурсії містом Ужгородом, по суті, кожну неділю, але зараз формат іде кожну третю неділю місяця, так, де ужгородці можуть приєднутися і просто відкривати для себе кожен тиждень по-новому Ужгород. Тож мистецький, архітектурний, культурний, природний, можливо, там, да, якісь пам'ятки. От. Сьогодні, наприклад, в Ужгороді теж така цікава подія буде, Собор Кафедральний запрошує всіх на безкоштовну відкриту, знову ж таки, презентацію, екскурсію своїми пам'ятками. Адже ми зовні бачимо гарні будівлі, да, там, пам'ятки, але не знаємо, що всередині. А не знаємо, так, а тут маємо можливість зазирнути всередину. Також у нас є система, по суті, безкоштовних таких відкритих походів, коли люди теж збираються і мандрують ту чи іншу вершину, ту чи іншу гору. А вже люди по своїй проді більш, ну,
ліниві, так, і треба, щоб їх хтось організовував. І є, ну, по суті, волонтери, які організовують і їдуть. І, до речі, багато хто приєднується, в тому числі зі Львова, теж вони поїздами їдуть до Воловця чи до Мукачева, потім пересідають на іншу логістику, на транспортні засоби вже до наших груп і їдуть далі. Тобто у нас є гарна співпраця. От по масштабам зі Львовом навряд ми будемо конкурувати, але все ж таки, які найпопулярніші такі заходи, фестивалі відбулись на території Закарпаття в цьому році, і взагалі скільки туристів відвідало Закарпаття? Ну, можу говорити приблизні поки цифри, але загалом близько 2 мільйонів є у нас осіб. Це по тому, по базам розміщення. Це що за минулий рік? Ні, вже цей. Да, тому що, по суті, якщо говорити про екскурсантів, це люди один день, да, приїхали, поїхали, вони не є туристами. Да, тобто кількісно ми не завжди можемо чітко оперувати цифрами. Але зрозуміло, що Львів, саме місто, має 3 мільйони туристів, і це такий планка, до якої треба прагнути. Так. От, але які популярні, це зрозуміло. Гастрономічні, театральні, зокрема, «Срібний Татуш», що були «Рицарі історичної реконструкції» в Чинодіїві, «Свято вогню» в Ужгороді, да, зокрема, теж травневе. Тобто це теж популярний. «Бринза», зокрема, да, останній був такий мега, ну, по суті, початок вересня, він відкрив гастрономічні фестивалі взагалі осені. Так? День міста Ужгорода теж мав… От, якраз про нього думав. Так, так, День міста Ужгорода мав теж велику кількість, Мукачеві, знову ж таки. Тобто в кожне місто активно теж розвивається, і вони трохи розтягують, да, цю кількість. Бо раніше, коли було менше подій, так, то в одному місці концентрувалося більше, і візуально здавалося, що вау, як багато. Але тобто є позитивна динаміка. Дуже велика позитивна динаміка. Угу. І ми кожен тиждень, да, працюємо з різними громадами, з населеними пунктами над активізацією якісного їхнього продукту. І не тільки фестивального, а взагалі інфраструктурного в туризмі. Ну, історію Сихового ми знаємо, але в нас в Ужгороді такого унікального району немає, де найчастіше самі наші місцеві люблять відпочивати. В яких районах міста? Ну, набережна річки Уж. Тобто це центр міста, це ті ж кав'ярні, які є на набережній, Липова алея, зокрема, так, сидіти, спостерігати, як пливе річка, ну, дивитись, насолоджуватись красою міста. Як бачимо, як мало треба людині. Просто так мати в себе підцентрі, так, походити, подивитись швиденько і все. І ти вже місто освоїв. У нас кажуть так, да, що пішохідний міст, та мінімум 3 знайомих можна зустріти, коли проходиш повз міст. А як ви зустрічаєте знайомих у Львові? Чи так все компактно, чи трошки все ж таки ширший ареал зустрічей? Ширший ареал для зустрічі, насправді дуже багато точок. Ну, але так, Львів більший від Ужгорода, тому в нас є більше точок для зустрічей. Куди варто завітати? Пане Ілько, є два запитання. Ну, скільки ми знаємо, ви зараз працюєте над черговою книгою. Угу. Що варто чекати від читачів, від вас? Ну, книга буде називатися «Львівська минувшина». Тобто назва умовна, тобто все минуле дуже цікаве. Я десь так от купнув такі от цікаві речі, на які, можливо, раніше уваги не звертали. Взагалі тема цікава, Львів європейське, як місто європейське. Ну, от такі, в мене тема «Львів – місто кохання» – це моя тема. І от в цій книзі будуть такі цікаві речі, як, наприклад, подружні зради, замовні вбивства чоловіків, викрадення дівчат. У Львові навіть таке правовий захист жінок. Уявляєте, 500 років тому чоловік побив жінку, він відповідав за це. Жінка судилася. Це Європа. Це Європа. Бачите, от, ну і ще от, цікавий момент – це національні громади, українці, євреї, вірмени, так звана католицька нація, ну і ще багато-багато цікавого. Це все буде зібрано в цій так, книзі? Так, так. Я за принципом все накидаю такі, от в мене книги як цікавинки з історії Львова. Все, що цікаве, найцікавіше, найскандальніше, воно в цій книзі. Ну так само буде і ця книга. А які міфи будуть розвінчувати? Так, до речі. Ну міфи, ну, теж такі, ну, зараз я вам це скажу, ну, багато хто не зрозуміє, але глибше купнувши, можливо, люди зрозуміють це. Це такий, знаєте, як от таке відро зимної води виляти зразу на людину. Виявляється, Росія походить зі Львова. Росія. В поезії Бартоломея Зиморовича я натрапив на рядки. Пастир російської країни. Два С. І я думаю, що таке, що ті поляки, щось вони наплутали. Я беру оригінал, російський. Потім беру хроніку Ставропігійського братства, 16 століття. В нашому роді російському
в нашому народі російському, а то взагалі мене вбило на повал, екзаршество Київської, Галіцької і всія Росії. Але знаєте що, нам тої Росії боятися не треба. Росія – це просто грецька форма лінгвістична українського слова «Русь». Так що кацапи в нас крали не лише назву «Русь», але й назву «Росія» так само. От дивіться, грецькі слова – агресія, анексія, атараксія, еклесія. І Росія – це просто грецька форма. Тоді була дуже велика мода на Грецію. І бачите, і таким чином це просто, просто грецький варіант українського слова «Русь». Так що боятися дуже не треба. Повертаємось трішки назад. Ви сказали, що будете збирати всі такі любовні історії своєї нової книги. От любовна історія, яка вас вразила найбільше? Ну, ті любовні історії, які мене вразили, вони вже написані в книзі «Львів, місто кохання». Ну, це Пелагія Мікеліні, це там «Спалене кохання» і так далі. Власне, тут є надзвичайно цікаві речі. От мене вразив правовий захист жінок. Коли в 1449 році, середина 15 століття, жінка судилася з чоловіком, що він її ображає. Була така вірменка Дзехан, прозвана Білкою. І ось вона подала позов на свого чоловіка Юрка Змальчиць про те, що він її зневажає, що він поводиться з нею як з рабинею і може її продати як рибу зі свого ставка. Натомість Юрко Змальчиць доводив, що він її дуже любить, це його законна дружина. Тягнулися ті судові процеси. За той судовий процес переживали наймогутніші люди тодішній Львова, всі громади, і українці, і вірмени, і поляки, і німці. А староста львівської землі Одровонш, він пише до цієї Дзехан, зараз татари напали на Русь, і знатні мужі змушені йти на війну. Я хотів з ними проконсультуватися стосовно вашої справи. А от коли вони повернуться, ми одразу цю справу проводимо. Та справа тягнулася в духовних судах, в архієпископах, в митрополитів. Зрештою, їм радили розлучитися. Але в самому кінці оця Білка подала позов на цього чоловіка і виграла в нього ще й великі гроші. Так що вона його доконтувала свого правовірного. То була жіночому. Але дивіться. А скажіть, будь ласка, на коли ви плануєте видавати цю книгу? Ну, наступного року, можливо, до наступного форуму. Ми мусимо передати слово нашим колегам з Ужгорода. Якщо хтось не встигає до Львова чи не має часу, ви можете стежити за книгою Ілька Лемко, і там, як бачите, вже можете помандрувати такими цікавими історіями з нашого міста. Ось такі цікавинки зберігає Львів. Це не лише красиві історичні пам'ятки. Дякуємо вам за таку можливість, адже насправді Львів – це дуже прекрасне місто, яке я теж неабияк люблю. Але все ж таки, які резерви Закарпаття є нерозвідані ще, туристичні резерви, і що потрібно загалом для їх функціонування? Ну, потрібне бажання, потрібні люди, які це будуть робити. І, зокрема, користуючись нагодою, запрошую на 30 вересня в Ужгород. У нас буде історична реконструкція «День Другетів» у Скансені Ужгородському. Тобто, по суті, слідкувати за анонсами подій, і кожен тиждень, кожен місяць відбуваються гарні, яскраві події, які варто відвідати. У День туризму дякуємо вам за те, що до нас завітали і розповіли насправді про те, чим живе туристичне Закарпаття. Ми обмінялися досвідом з нашими колегами зі Львова, почули, що в них є цікавого та не тільки історичного, але й, можливо, романтичного. Дякуємо вам за цікаву та насичену бесіду. До Львова обов'язково приїдемо, ви теж завітайте до нас на Закарпаття. Як бачите, одна подія вже є, зовсім скоро відбудеться в нашому краї. Дякуємо вам, Львів, за сьогоднішню розмову. Ну, а я нагадаю, до нас сьогодні завітав Олександр Коваль, експерт з туризму. Говорили ми про культурну і туристичну спадщину, яка є на території нашого краю. А прямо тепер я пропоную передати слово нашим колегам з новин редакції «Вчасно» і збагатити себе інформаційно.